Наскільки велика нині загроза білоруського вторгнення в Україну, запитаємо у Франека Вечорки, радника лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської. Пане Вечорка, вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Ось президент України Зеленський звернувся до громадян Білорусі і закликав їх не дати втягнути себе у війну проти України. І тут два питання. До кого конкретно звертався Зеленський? І яка ж це ж вірогідність, що Лукашенко ухвалить рішення розпочати цю війну? Ну, я думаю, що цей зворот був спрямований для чиновників, для номенклатури, для силовиків, для тих солдатів, які зараз стають на кордоні білорусько-українському, щоб вони 2-3 рази подумали перед тим, як виконувати злочинні накази, коли вони поступлять. Але то, що білоруси підтримують Україну, вони вже доказали своїми діями. Від лютого більш за 80 актів саботажу та диверсії відбулося на залізниці, перервано сполучення поміж Білоруссю, залізничне сполучення поміж Білоруссю та Україною. Масово розкидаються самі здати, де розповідається правда про події в Україні, про напад Кремля Росії на Україну. Що, на жаль, ми не можемо зараз зробити, це вивести людей масово на вулиці, як було в 2020 року, тому що в країні панує терор, людей практично кожного дня арештовують. Тому вуличні акції неможливі, але що можливе, це підпільний спротив, і ми це робимо. Ну от дійсно, після того, як на цих вихідних територію України масовано ракетними обстрілами вкрили з території саме Білорусі, принаймні в соціальних мережах ми бачимо, що багато користувачів нібито кажуть, що громадяни Білорусі несуть відповідальність за це. Якщо говорити про те, що відбувається конкретно зараз, ви згадали ось про ці випадки диверсій, чи може ще щось зараз тих громадян Білорусі, які залишились саме в Білорусі, щось зробити, аби не допустити вторгнення, наприклад, наземної операції? Тут є якісь взагалі, хоча б щось, що можна зробити? Ну, треба розуміти, кому була вигідна ця провокація позавчора та вчора, коли літаки вилітали з російських аеродромів, входили в повітряний простір Білорусі та пускали ракети по Житомирської, Чернігівської, там Київської областях. Навіщо вони це робили, ми знаємо, щоб посварити білорусів з українцями, щоб стравити наші народи. Вони хочуть спровокувати з одного боку українську армію на відповідь, з другого боку теж хочуть, щоб білоруси відчували постійні тиски, якусь загрозу, якої немає. Вся пропаганда зараз 24 години на 7 спрямована проти України, проти Польщі, проти Літви. Вони спробують згенерувати в образ ворога, якого немає. І в цьому політика Лукашенки зараз, якби самоізолюватися і створити таке напруження внутрі білоруського суспільства. Що ще робити? Я думаю, треба працювати інформаційно. Це зараз найголовніше, щоб більш людей розуміло, хто винний, що агресор є Путін, що Лукашенко є колаборант. Треба називати речі своїми назвами, не приховувати. Треба розповідати про що відбувається в Бучі, що відбувалося в Миколаєві, що відбувалося на Азовсталі. Коли білоруси будуть знати про всі ці жахи, тоді і спротив буде більш можливим. А якщо все ж Лукашенко віддасть наказ на наземне вторгнення, якщо, допустимо, дійсно до цього дійде, і сам Лукашенко чи там опиниться в ситуації, коли не буде інших альтернатив, чи ще через щось, і віддасть наказ, як ви гадаєте, військові будуть готові його виконати? Я думаю, що він не віддасть цей наказ. Вхід білоруських військ дестабілізує ситуацію, створить великі загрози для самого Лукашенка. Тому що військо не лояльне Лукашенку, так як, до прикладу, КГБшники чи ОМОН. Вони не будуть виконувати накази. Навіть ті, хто перейдуть кордон з Україною, багато білорусів відразу здасться чи перейде на сторону української армії. Пане Вечорко, я хочу уточнити, а це йдеться про солдатів чи також і керівництво армії на найвищому рівні? Ну, знаєте, у нас немає, на жаль, зараз контактів з Генштабом, але є контакти з офіцерами тих батальйонів та бригад, які знаходяться на кордоні з Україною, і там дуже низький моральний стан, і там немає жодного бажання воювати. Їх навіть начальники, командири переконують, що не бійтесь, хлопці, ніхто вас не погонить воювати в Україну. Їх переконують, щоб вони не розбіглися. Я думаю, що в Генштабі може бути і по-іншому думають, там є сильна проросійська п'ята колона,
яка насправді вірить, що прийде Путін і врятує. Але таких меншості, це збільшого люди старшого покоління, які ностальгують по Радянському Союзу. Дякую Богу, що не вони будуть воювати. Ці офіцери молодіші, які вже виросли в незалежної Білорусі, дуже добре розуміють цінність незалежності людського життя та суверенітету Білорусі. Ну і от ви почали відповідати на моє питання тим, що просто Лукашенку невигідно вступати в війну в Україні. Однак, ну давайте поговоримо просто про обставини, які може чи не може призвести до такого рішення. От, зокрема, згідно з повідомленням української розвідки, Російська Федерація планує підрив житлових будинків у Мозирі, щоб створити враження, що це було, я так розумію, вину покласти на Україну і таким чином, щоб втягнути все ж Білорусь у війну проти України. Ну і якщо це дійсно так, якщо ось те, що каже українська розвідка, має під собою підґрунтя, то який у Лукашенка є от такий, так би мовити, простір для маневру, щоб все ж не втягуватися у війну? Ну, Лукашенка втягує війну, і йому це в якомусь стопні вигідно, але не вигідно входити білоруськими силами. Він каже Путіну, що все, що хочеш, ми для тебе зробимо. Хочеш відкрити коридор Сувальський, щоб там відрізати балтійські країни, ми тобі дозволимо. Хочеш обстрілювати з території, роби, що хочеш, тільки не втягувай моїх хлопців, інакше я не переживу. І тому Лукашенка буде спротивитися тільки тоді, коли він зрозуміє, що це несе загрозу йому самому. Але давати білоруську інфраструктуру і землю, він як від самого початку війни, як він це робив, він буде протягувати, тому що це плата, яку він несе за підтримку Путіном у 2020 і 2021 року, яка допомогла йому утриматися при владі. А чи ви можете оцінити, от що має статися, умовно, от якщо Путін зрозуміє, так, що як альтернативи немає, йому необхідні ось ці наземні війська Білорусі для того, щоб виконувати свої цілі в Україні, допустимо, так? А як він може далі тиснути на Лукашенка, і чи, от як я, ну, чи я правильно зрозумів, що за будь-яких обставин Лукашенко на це не піде? Ну, тут треба думати не як Лукашенка піде, а як білоруський народ. Тому що найважливіший фактор в цьому – це білоруське суспільство, народ, який Лукашенка не приймає. Лукашенка з Путіним можуть багато там речей вирішувати в Петербургу там, чи в Сочі, де завгодно. Але як люди на місцях будуть реагувати, номенклатура, навіть люди навколо Лукашенка – це друге питання. І зараз немає жодного підпору на участь в цій війні. Лукашенка наратив на Білорусь пускає таке, що тільки завдяки мені Білорусь не бере участь в цієї війні. І більшість білорусів перебуває в відчутті, що Білорусь не в війні, не розуміючи, що навіть надавання території та інфраструктури – це вже участь. І поки насправді ці бойові дії не перенесуться на бік Білорусі, коли насправді перші жертви з білоруського боку не з'являться, білоруси будуть так підтримувати статус-кво. Пане Вечерко, я вас попрошу дуже коротко відповісти на ще одне питання. Ось Лукашенко під час останньої зустрічі з Путіним попросив надати засоби для дзеркальної відповіді на прольоти літаків НАТО біля кордонів Білорусі. І Путін пообіцяв надати Лукашенко іскандери. А як взагалі це до цього можна ставитися? Це вони всерйоз, чи це така такий розіграш на публіку такої розмови, такий не знаю, блеф? Ця їх зустріч – це перформанс, спектакль на публіку, залякати Захід та відтягнути сили України, показати, що Путін готовий на все і готовий на ескалацію. Лукашенка просто зіграв роль другого плану. Зрозуміло. Дуже вам дякую. З нами на зв'язку був Франек Вечорка, радник лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської. Дякую дуже.